Напередодні Нового року у Центральній дитячій бібліотеці провели костюмоване свято для своїх маленьких, найактивніших відвідувачів, яких лагідно називають читайликами. Дорогі діти, сьогодні нам надзвичайно приємно бачити кожного з вас у нашій дитячій книгозбірці, тому що, повірте, сьогоднішня зустріч для нас є особливою. Адже ми хотіли в цьому вже 2023 році, який підходить до кінця, подарувати нашим діткам радість. Цілий рік у цих стінах дітки не лише читають, а й відвідують різні пізнавальні заходи. Бібліотекарі організовують зустрічі з цікавими гостями. Та й розваги з веселими аніматорами теж не рідкість. Тож на новорічно-різдвяне дійство запросили Цукерочку та Грінча від команди «Хіпіленд». Грінча, ти знаєш, наші дітки дуже розумні, вони дуже багато читають книжок, гарно навчаються. М'які і теплі стіни, по 5 братиків малих, проживав в хатинах ти. Грінча діти знають як герой, який краде Різдво. Тож під час розважальної програми всіма силами доводили, що не дадуть йому цього зробити. Вони і загадки вправно розгадували, і в музичних конкурсах все виконували. Свято пройшло напрочуд цікаво, весело та пізнавально. Дух Різдва та Нового року, святковий настрій відчули всі присутні – батьки і діти. Учасники разом грали в рухливі ігри. Найбільш улюбленим моментом дітлахів є паперова дискотека. Тут можна відірватися наповну. Свято вдалося. Організатори вдячні партнерам бібліотеки, аніматорам команди «Хеппіленд» та депутату Черкаської обласної ради Юрію Сигиді. Він привіз діткам новорічні подарунки. Юрій Юрійович, як директор філії «Смілянське лісове господарство», також всіх запросив частіше бувати у лісі. Дорогі наші дітки, шановні батьки, я тільки що приїхав з лісу, а в лісі, як ви знаєте, є лисички, сестрички, зайчики, побігайчики, білочки. І передавали вам вітання з лісу. І попросили мене, щоб я вам передав подарунки, для того, щоб ви згадували про ліс і бажали бажання заїхати в ліс своїми батьками, відпочити, подивитись, як ліс процвітає, як ліс росте. І щоб було цікаво вам жити на цьому світі. Ну, звичайно, саме важливе, щоб ви були здорові. Закінчилась війна. Щоб закінчилась війна, дякую за підказку. Щоб ви були здорові і усміхнені, щоб слухали своїх батьків. Ну і, звичайно, щоб ви потроху чомусь вчились у нас. Так що ми вас вітаємо з всіма святами, які будуть у нас новорічними. Всі юні читайлики залишилися задоволені таким святом. Цю книгозбірню вони люблять, тут вже мають своїх друзів. Тож нехай Новий рік принесе їм нові враження, мир і затишок.